без батьківської любові та тепла. У Дніпрі в центрі матері дитини імені Руднєва породілля відмовилася від дитини, кинувши її на призволяще. Дівчинка народилася недоношеною, менше 2 кілограмів. Зараз вона потрохи набирає вагу і вже навіть навчилася самостійно смоктати. Утро у нас начинается обязательно со взвешивания, пеленания, кормления. Ребеночка кормим 8 раз в сутки. Все, что нужно по листу назначения, выполняется. Даем препараты. Когда ребеночек беспокойный, обязательно берем на ручки, не даем ему плакать, чтобы ребенок больше ощутил нашего тепла, заботы. У лікарні дівчинка знаходиться декілька місяців, проте ім'я їй ще не дали. На жаль, говорять медики, ця кинута дівчинка не поодинокий випадок. В центрі матері та дитини постійно виходжують залишених немовлят, які мають патології. Медики кажуть, коли вони зроблять свою роботу і малеча не потребуватиме їхнього догляду, подальшою долею дівчинки опікуватимуться соціальні служби. У нашому відділенні постійно є дітки, від яких відмовились батьки, мами, в частності. Їх кількість колеблеться від 1 до 10 одновременно лежить в відділенні, максимально около 10. Ну, так, щоб ні одного дитини ніколи таких не було випадків. В середньому за рік проходить, мабуть, около 30-40 брошених діток. У Дніпрі на обліку в соцслужбах наразі перебувають майже 2000 дітей, позбавлених батьківського піклування. Знайшли нову родину цьогоріч лише 35 малюків. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».